Сонцезахисні окуляри – завершальний штрих, що дозволяє створити вишуканий образ будь-яку пору року. Правильно підібрані окуляри з актуальною оправою, кольором скла і декором дозволяють створити луки, що відповідають всім вимогам високої моди. Давайте подивимось, які сонцезахисні окуляри повинні бути на озброєнні у кожної модниці в 2017 році. Цього року буйство фантазії дизайнерів не має меж. В тренді все яскраве, вигадливе і помітне. Як ніколи актуальні насичені кольори лінз і оправ, товсті дужки і велика кількість декору у вигляді стразів, ліплення та металевих елементів. Обираючи окуляри на новий сезон, почніть з головного. Подумайте про те, для чого саме вам потрібен цей аксесуар, і оцініть якість моделей за кількома параметрами. Матеріал та колір лінз і наявність поляризації. Найактуальнішими кольорами одноголосно визнані темно-сині, насичені зелені та жовті тони. Однак класика чорного і білого зовсім не збирається здавати завойовані роками позиції. Найстильніші моделі виконані в незвичайних формах п'яти або шестикутників, мають виражену геометрію оправ з різкими скошеними лініями. У моді напівпрозорість, дзеркальні лінзи і плавне обре. Новинкою 2017 року можна вважати строгу форму прямокутника з прикрасою у вигляді декоративних візерунків або ліплення. Захищайте свої очі та будьте чарівні!